Христос народився. Це радісне свято. Я радий всіх бачити. Ми один одного всі раді бачити на цьому місці, тому що це благословений день, тому що він є вихідний день для багатьох. Слава Богу. І кожен із нас ми маємо цей особливий день. І не тільки ми, але багато. Із людей, які сьогодні святкуються свято народження Ісуса Христа. Слава Господу! Якось більше це свято відчувається в Америці більше, ніж на Україні. Я не знаю. Ну, на Україні було також це свято е, відчуваючим, але в Америці особливо. Тому що всюди, де би ти не пішов, підеш в магазинах, не всіх. Кажуть Merry Christmas, але кажуть, Happy Holiday. Навіть була така розмова, я дзвонив по телефоні, і чоловік він каже, Happy Holiday, А я б хотів з нього витягнути, щоб він сказав Merry Christmas. Тому що країна, ми знаємо, що Америка це вільна країна, але закони міняються сьогодні і порядки міняються. І я все ж таки витягнув з того чоловіка. Я говорю йому Merry Christmas! А він, Happy Holiday, Я кажу, ні, Merry Christmas! А він каже, Merry Christmas, sir! А де я вже трубку поставив. Чому хочу казати, що це є важливо, коли ми привітаємо з Різдвом Христовим, тому що ми нагадуємо один одному сьогодні, в один одному в наших серцях, що Ісус Христос він народився, і Він народився для мене. Він народився для тебе особисто. Коли ти прийняв Ісуса Христа у своє життя, Він народився, і Він виростав у твоєму житті, і Він зростав, і Він є великий в твоєму серці. І коли Він є великий, ми не можемо навіть містити нашого Ісуса Христа в нашому серці, ми мусимо сказати іншим, що Ісус Христос народився для інших. Слава Господу! І пророки звіщали про це у старому заповіті. Якщо ми звертаємо увагу нашу до Ісаї, і то буде дев'ята голова. Із п'ятого вірша. Ісая говорить, у давнину ще багато років перед тим, як Ісус Христос він мав народитися. Ми читаємо Слово Боже пророка Ісаї, дев'ята голова із п'ятого вірша. П'ятий і шостий вірш, говорить Ісая такі слова. Ще коли навіть не думали, ще коли навіть про те, як кажуть, не мечтали, Він говорить такі слова. Проріцає Бог через його уста говорить так. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах Його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида, у царстві його, щоб поставити міцно Його і щоб підперти Його правосуддям та правдою від тепер аж навіки. Ревність. Господа Савота, це зробить. Амінь. Бати і сестри, Ісая говорить у старому заповіті. І не тільки Ісая. Ми читаємо і інші місця. І, і Міхев він говорить. Я буду читати то місце. Воно написано у і 2. Що ти ти то місце там, де Ісус Христос він народився. Раніше Ісая говорить у. У сьомій голові 14 вірш говорить такі слова. «Тому, ось, са, тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить і назвеш ім'я йому Емануїл, що означає «з нами Бог. З нами Бог і сестри сьогодні. Амінь. З нами Господь в нашому житті. Коли ми живемо з Господом Богом, з нами Господь, для того він прийшов в цей світ, щоб бути з його людьми. Ті, котрі його приймуть. Ті, котрі приймуть Ісуса Христа як народженого Спасителя Ісуса. У такий у у, у мод, у такому положенні Ісус Христос прийшов в цей світ. Не було йому місця. У хороших таких палатах, у царських палатах не було навіть доброї, гарної кімнати для Ісуса Христа, щоб Ісус Христос народився. Сьогодні наші сестрі, яким Бог дарує діт діточок, коли ви йдете в госпіталь, такі всі тут, і все удобно є, і всі чекають, і всі ожидають, і всі радуються. Ісус Христос Він прийшов не так, як сьогодні, не так, як і навіть той час, коли би мав би прийти у царських палатах. Його шлях Ісуса Христа був початий із смиренності. Слава Господу, брати і сестри! І про це Ісая говорить. Що нам Господь Ісус Христос родився Еммануїл, тобто з нами Господь Бог. Це дитя народилося. Я собі трошечки е, своїми думками перекидався ввечері е, про могутність Господа Бога. І собі роздумлював, ну, яким способом, ну, чому таким способом Ісус Христос Він явився у цей світ? Ну, не міг Ісус Христос Він явитися якось, якось інакше, якимось іначим способом, щоб людям було усім зразу видно, щоб було якби як грім з неба. Щоб всі зрозуміли, що Він є Господь Бог. Ні, Ісус Христос, сам Отець Небесний, Він вибирає цей шлях, щоб дитя народилося нам. Так і Ісая, він, він говорить ці слова, що Син даний нам. У цих словах Господь Бог Він говорить через Ісаю про сина свого улюбленого, котрого ми нам це зрозуміло, бо ми читаємо, ми маємо і новий заповідь. А у них новий заповіт не був, брати і сестри. Ми розуміємо, ми читаємо вже Євангелія від Матвія від Луки, більше нам дає більше, більшу картину про народження Ісуса Христа. Ці, ці два євангелиста, мені дуже подобається Матвій, але саме розширено дає оцю всю картину євангелист Лука. Брати і сестри, і нам це все зрозуміло, але у старому заповіті він говорить, оці пророки вони звіщали про, про Сина Ісуса Христа. Щоб було повірно, щоб ті, котрі будуть жити в той час, щоб вони читали Це Писання, щоб вони читали всі пророки. І вони розуміли Його прихід. Дивний порадник, той, котрий буде радити нам в нашому житті. Коли є нам важко в нашому житті, коли нам часом наші руки опускаються, і духовна боротьба нібито нас одоліває. Нібито, знаєте, все, вся сила вона дав на нас, на наші плечі. Господь Бог, він є той, котрий нам ради. Слава Господу, брати і сестри! Коли є нам нам коли коли є нам вашу, коли, може хвороба якась є в нашому житті, Господь Бог Він завжди радить. Іди до мене. І до Сина Ісуса Христа. Той, котрий був розп'ятий, той, котрий прожив це все життя, від Його дня народження і до кінця свого життя, він провів цей шлях для того, щоб радити тобі і мені. Слава Господу, брати і сестри! Скільки разів часом буває нам незрозумілого в нашому житті. Що ви думаєте, що ми можемо зрозуміти цю книгу Біблію до кінця, до останньої каплі, до останнього слова? І мені багато чого, я не знаю, як вам, але мені багато чого не зрозуміло ще до кінця, чому так і чому інакше, Господь Бог він працював. Але ціль Господа Бога, щоб радити тобі, те, що ти не розумієш, щоб ти приходив, щоб я приходив до Ісуса Христа і говорив: Господи, ти той порадник, ти той, про якого ми читаємо в Біблії, що ти радиш тим, котрі вони чекають ту пораду від Тебе. Бог сильний. Ісая говорить, що Він є, буде Богом сильним, він Бог сильний. У Бога є вся сила, Бог усім управляє, вся сила і вся влада в його руках, брати і сестри. Ми дуже часто думаємо, що ми, ми маємо силу в нашому житті, щось, щось ми можемо тримати руками своїми, щось ми можемо тримати нашими думками. Або чимось овлодівати, і це ми думаємо, що це є наша сила, і ми можемо щось. Але Господь Бог у Бога не така сила, як людини. Він є Бог сильний, до якого можна звертатися, до якого можна молитися в наших молитвах і все, що ми маємо в нашому житті. Коли нам є важко, ми можемо обращатися до нього, до Господа Бога сильно. Так пророк Ісая говорив: Бог сильний, порадник, дивний. Халилуя йому! Отець вічності! Отець вічності, брати і сестри. Брат Павло, він говорив про час, про, про часи, пам'ятаєте, у неділю е, посидня проповідь, що Господь він не має, ну нема у нього часу, так як у нас. Ми мусимо рано вставати, так тяжко вставати. Я перший обично стаю в неділю, там, коли би має я маю стаю, стараюся вставати рано і кофе зготую і вже туди всіх. Давайте, вставайте, Бо вже час на зібрання. А вони всі, о, спати хочеться рано, так що ти будеш нас? <кій> І дуже важко, але в <кій> нас є час. Ми мусимо, ми під підладдя часу, так як Павло говорив. Господь Бог, Він є Отець вічності. І Ісая говорить про Ісуса Христа, про Сина, що то є Отець вічності. Вічність в його руках. Немає кінця, немає початку. Я, я це до кінця не розумію. Я не знаю. ви, ви розумієте? Я не розумію це до кінця, як це може бути. Ну я, яким способом? Але я довіряюся слову Господньому, так як слово Боже каже, що Він є Отець вічності, і вічність в його руках. Слава Господу. І ми стремимося до вічності, тому що ми є тимчасові на цій землі. Ми є дуже. Короткочасові, можна сказати, на цій землі. У нас дуже мало є часу. Дуже мало є часу, щоб жити на цій землі. Ми думаємо, що о, якщо 20 літ, давай дав, ще молодші, 18-15 років. Ну, 15 років, то ще молодий, ще маєш багато часу, ще треба вивчити, закінчити гайску, е, потім піти в коледж, потім в університет, а потім е, може ще далі, а потім може праця. А потім може жениться, вийти заміж, сім'я, діти. Раз і немає того часу. Уже 38 рік. Це як вчора. Раз і нема. І в тебе пройде так життя. І в мене воно проходить. Цей час дуже короткий, він даний для нас. Як ми його використовуємо в нашому житті? Чи ми пам'ятаємо, що є Отець вічності, який тримає вічність для тебе і для мене? Для твого, для твоєї вічності і для моєї. Як ми багато трудимося, як ми стараємося в нашому житті, щоб набути, щоб придбати, щоб все було нормально. І часто ми не пам'ятаємо, що є вічність для нас приготована. Нехай Господь Бог благословить Тебе і мене, щоб ми це все пам'ятали. Що Бог є Бог в вічності, і це є Ісус Христос. В цьому є тайна. Святої Трійці, Отець, Син і Дух Святий. Ми навіть це може до кінця не можемо розуміти ці особистості, але ми розуміємо те, що написано нам. Ми розуміємо те, що Ісус Христос, Він є Отець в вічності. І Він є Отець і Син, і Дух Святий одне в одному. Це є тайна. Це є тайна для церкви Господня, це є тайна для тебе і для мене відкрита сьогодні. І... Що нам треба ще більше розуміння? Я не думаю, що тут є все зрозуміло, брати і сестри. Тут, тут є все понятно, що Отець і Син і Дух Святий одне. І Він відкрився нам в Сині Ісусі Христі. Це є дуже, проста, дуже простий шлях відкриття для людства. Бо інакше, є... я думаю, що інакше люди би не розуміли. Їм не, не, не було би понятно. Але Отаким шляхом отець послав Сина свого Ісуса Христа. Він той, котрий був в славі небесній, йому не було потрібно сходити на цю землю, але він вибрав, тому що знаєте чому? Чому Ісус Христос прийшов на землю? Є тільки один фактор це любов до всього людства. Любов до грішної людини. Слава Господу, брати і сестри! Це є один різник чому Ісус Христос прийшов на цю землю. Любов до грішних всіх людей, щоб дати спасіння кожному грішнику, слава Йому. Без кінця буде панування Його. Без кінця без кінечне Я не, не представляю собі, не уявляю, не знаю. Може, ті люди, котрі вони розуміли, коли було царство у старому заповіті, і панування було цар, був там були його ці охранники, і царство було, було таке. Нам сьогодні це може менше так зрозуміло, тому що ми живемо у 21 му віці, і сьогодні є президенти, там є прем'єр-міністри, і все, все це але це не не так воно. Виявлено так, як було в старому заповіті. Тому Господь Бог Він говорить, що царству його не буде кінця. Не буде закінчуватися царство. Ми будемо у Царстві Небесному, якщо ти, якщо і я, ми приймемо Ісуса Христа в наше серце, в наше життя як особистого Спасителя, який прийшов таким способом. І просто вірувати, що він таким способом і спасає сьогодні людство все. Ми будемо з ним царювати вічно, без кінця. Слава Господу, брати і сестри. Та мир буде на троні у царстві Його. Як цей мир нам потрібно сьогодні, в нашому житті? А то буде мир без кінця? Не буде ні війни, не буде ненависті. Тому. Апостол Павло він говорить, що надія пройде, віра пройде, а буде любов. І любов буде царствувати вічно з Ісусом Христом. Безкінечно. І мир з Ісусом Христом, слава йому. Правосуддя і правда буде в Нього відтепер і навіки. Він не буде дивитися на лице. Він буде дивиться на серце, і він буде судити правильно. Не так, як людина, не так, як ми часом судимо один одним. Але так, як Господь Ісус Христос він буде судити, і в Його руках це все буде. Слава йому! І Він таким способом прийшов. Я би хотів, щоб це, цей різдвяний день він нагадував нам, що Ісус Христос Він не тільки маленьке дитятко був там. Там, там, коли Він родився, у тій простоті, там в тій стайні, я би хотів, щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос родився для того, щоб дати Тобі і мені спасіння. І щоб Ісус Христос Він возростав у твоєму і моєму серці все більше і більше. Щоб ми цю новину ми розказували всім, котрим ми будемо зустрічати в нашому житті, щоб більше людей пізнали, що ми були, як ті. Ну, в мене є ангели, але ангели вони сповістили пастухам, вони просто сповістили і в славі явилися тим світлом. І всі, вони бачили ту славу, то було для них щось неминуче. І я думаю, що до кінця їхнього життя вони не забували ту подію, яка сталася для тих пастухів, що Ісус Христос народився. І коли ангели славили Його, вони сповістили пастухам. Сьогодні ми так само можемо сповіщати іншим. Ми не є ангели, але ми є люди, ми є посланики Господа Ісуса Христа, що ми можемо сповіщати цю добру новину всім, всім, брати і сестри, всім любому. Не стидіться говорити Merry Christmas з різдвом Христовим! Нехай Ісус Христос Він лишиться у Твоєму серці, нехай Ісус Христос Він живе у Твоєму серці, нехай Він возростає. Цим привітанням, нехай усі Господь Бог благословить. Всіх вас і нас, слава йому, брати і сестри. І я прочитаю просто ще оцю подію Євангелія від Луки, може, брати будуть читати, але просто прочитаю, і ми будемо дякувати у цій короткій молитві. Я думаю, що Господь Бог Він дарував своїм вибраним пізнати його в такому способі. Давайте я просто нагадаю ці два вірша із Міхея. Говорить п'ята голова і перший другий вірш, а потім я прочитаю від Луки. А ти, Віфлеєме, Єфрате, хоч малити у тисячах юди, і з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна послання його від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а останок братів його вернеться до ізраїльних синів. І Луки. Я прочитаю друга голова <кій> із першого вірша. І трапилось тими днями, вийшов на царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав в Виріні. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидова, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового. Щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пальнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній завивсь коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовій місці народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака дитину сповиту, ви знаєте, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила великого небесного війська, що Бога хвалили і казали Слава Богу на висоті і на землі, мир у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному. Ходіть до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. Амінь. Брати і сестри, оця прекрасна подія, вона відбулася у ту давнину. Більше двох тисяч приблизно років назад, брати і сестри, вона сьогодні вона є новина для декого, Для декого, той, який не знає Ісуса Христа. Тому я би хотів, щоб Господь Бог благословив кожного, щоб ця новина вона залишалася завжди у серці вашому і нашому, щоб ніколи вона не остаріла, щоб вона завжди була нова. Слава Господу, брати і сестри! Тому давайте. Подякуємо нашому Господу Богу за народження Його, за те, що Він прийшов у твоє моє життя. Амінь.